Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з першим міським. І хочу подякувати нашим героям, нашим захисникам, які дають нам можливість працювати, спілкуватися з вами і спілкуватися з тими гостями, які приходять до нашої затишної студії задля того, щоб розповідати вам будь-які новини. І сьогодні в нашій студії Михайло Бришко, координатор регіонального розвитку громадської організації «Добробат». Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийшли до нас. Розумію, що зараз, що у громадських організацій, що у чиновників, що у військових, на жаль, часу дуже обмаль. Але дякую, що все ж таки знаходите час для того, щоб поспілкуватися з громадськістю, з журналістами. І сьогодні ми хочемо поговорити про ваш добровольчий, будівничий, будівельний батальйон, який займається не тільки, наскільки я розумію, будівництвом і відновлювальним, бо... Є моменти, коли після прильотів ви з'являєтеся на цих місцях, починаєте там свою роботу, ось про це все і хочеться поговорити, але давайте почнемо з того, що взагалі чим займається цей батальйон? Добробат в першу чергу займається fast recovery, тобто відповідно це швидке відновлення, це те, що необхідно після вражень будинків або об'єктів соціальної інфраструктури, відповідно для того, щоб мінімізувати якісь негативні наслідки самих влучань від військових дій, відповідно необхідно консервувати будівлі, це плівка, це сіп-панелі, відповідно, коли закривається повністю будинок, він вже може бути готовий до відновлення більш ґрунтовного. Ось, тобто це є fast recovery, це є відновлення повноцінне з перекриттям дахів, це з встановленням вікон. Також є ряд об'єктів, котрі ми будуємо з нуля для людей, коли є така можливість відповідної спроможності. Також ми відновлюємо об'єкти соціальної інфраструктури, важливі в регіонах. А серед вас будівельники, хлопці, які працюють з вами, і дівчата. Але я бачу у соцмережах дуже багато людей, які не мали до цього ніякої будівельної там фаху. Вони просто прийшли до вас працювати волонтерами, працювати в громадській організації. Ви дали їм руки матеріал, кажете, працюйте. Вони вчаться прямо тут, бо інакшого шляху немає. Наразі до нашої організації подали свої заявки більше 50 тисяч волонтерів, і дійсно більша частина них не є фаховими будівельниками, але в той же час вони мають дуже велике прагнення долучатись до відновлення, допомагати один одному, і відповідно під керівництвом професійних будівельників вони показують дуже хороші результати, особливо там у fast recovery, в консервації будівель. Також у Харкові у нас зараз відкрилась перша школа будівель, де ми навчаємо за допомогою наших партнерів людей, котрі бажають опанувати якусь спеціальність, котра б могла допомогти у відновленні будинків. Тобто людина може прийти з якимось іншим фахом, інженер або там, я не знаю, економіст, стоматолог, і він відчуває, що він хоче все ж таки стати будівельником, відновлювати, допомагати вам, може після війни знов-таки повернутися на свій перший робоче місце. Це дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, знов, якщо листати вашу сторінку Добробата в соцмережах, можна побачити дійсно, як ви працюєте, що дійсно є якісь там fast recovery, а є будівництво практично з нуля. Були квартири, були домівки повністю зруйновані в Бучі, в Ірпені, які ви повністю строїли. А як це йде пріоритизація? Ну, як вона йде? Ми тут будемо повністю будувати, а тут не будемо повністю, ми тут зробимо тільки консервацію. Тут залежить від уражень їх сили, відповідно, а також залежить від конкретної ситуації, плюс це залежить від донорів, котрі в цей проект вкладаються, і відповідно ми вже регулюємо, відповідно, як ми на ту чи іншу заявку реагуємо. У нас є такий дуже класний приклад, один з останніх, який ми зараз проект реалізовуємо. Херсонська родина, вони евакуювалися через півроку після окупації. Було дуже важко, бабусі більше 70 років вже, у них всиновлено 5 дітей і ще двоє своїх у цієї сім'ї. Вони дуже важко виїздили, і вони втратили все в Херсоні, відповідно, і вони приїхали в Київську область. І ми зараз допомагаємо їм, ми рухаємо питання, щоб побудувати їм будиночок з панелей. І, відповідно, зараз на етапі розробки концепту, вже креслення, ми спілкуємося з нашими партнерами, котрі дуже хочуть їм допомогти. І, знаєте, дуже, окрім того, що там, ну, дійсно складна дуже ситуація, і, ну, велика кількість дітей, плюс вони взяли на себе таку велику відповідальність виховувати дітей, що дуже важливо. І бабуся каже, у нас є 3 тисячі доларів, ми вам їх віддамо, давайте, щоб у наших дітей був будинок.
І ми кажемо, ну як же, залиште вам ще, вони знадобляться, ми залучимо максимальну кількість наших друзів, партнерів, донорів, щоб вам допомогти і все зробити. І знаєте, хочеться допомагати цим людям просто ось внутрішньо, коли ось вони такі щирі, відкриті, і вони дійсно теж хочуть допомагати іншим. Скажіть мені, будь ласка, ось коли ви приїжджаєте на місця руйнації, на місця прильотів, на місця, які зруйновані, як ви вирішуєте, чи ми тут займаємося прямо от тут відновленням, ми привозимо плівку, у вас є інженери, які кажуть, треба це зробити, це, або є якесь завдання, яке вам дають інші ДСНСівці, чиновники, люди, які вже працюють на цих об'єктах, і ви починаєте працювати? Ну, от можу зараз одразу сказати на прикладі Одеси. Так. Трагедії, котра сталася нещодавно. Сьогодні спілкувалися майже з усіма сусідами, котрі отримали якісь проблеми, постраждали внаслідок влучання на дачі Ковлевського вулиці. І десь більше є враження, десь менші. І, відповідно, ми дивились, куди ми можемо зайти допомогти безпосередньо ось прямо зараз, де треба щось спланувати. Тобто там є об'єкти, де необхідно ще розбирати завали. Там дуже така складна ситуація. Є об'єкти, де вже ми встигли зашити їх, законсервувати. Є об'єкти, котрі менш постраждали. Да, там. І ми дивимося, там, наприклад, нема вікон, а у сім'ї там 4 дитини. Так. І ми зараз регулюємо, тобто він вже є законсервований, але необхідно зараз поспілкуватися з партнерами, подивитись, хто зможе включитись в виділення матеріалів, там, тих же вікон, наприклад. І якщо ми зрозуміємо, що у нас є спроможність залучити ресурс і це все встановити, то ми будемо вже планувати, як це все далі рухати. Скажіть мені, будь ласка, а людина, от, яка постраждала від прильотів, вона у дуже такому тяжкому, ми розуміємо, психологічному стані. Вона бачить, що дуже багато рятувальників, поліції, швидка, психологи, з'являються громадські організації, які ставлять свої палатки. Чи може вона до вас звернутися? Чи може вона знати відразу, що на таких місцях прильотів можна шукати добробат, який буде знов-таки якась палатка, чи кудись там телефон, чи інтернет, звертатися до вас, що точно ви можете прийти, допомогти їм плівкою, допомогти їм відбудувати щось і так далі? Зазвичай, як це, ну, по-перше, в плані того, що звернутись, то можна звертатись в соціальні мережі, Instagram, Facebook, на сайт. Телеграм-бот у нас також є по заявках. Відповідно, це все пряма комунікація, ми на це реагуємо. Якщо говорити там про місце, то як це може бути? Зазвичай ми дуже тісно співпрацюємо з місцевою владою, з обласною владою, з органами державної влади. Тобто ми максимально відкриті до всіх, і ми намагаємось рухатись з усіма, хто хоче дати реальний результат. І відповідно, на прикладі там Солом'янського району, Київської області, так, ми спілкуємося з адміністрацією, там було ураження школи, там приватних будинків і багатоквартирних будинків, вони виділяють панелі, вони виділяють плівку, це все на об'єкті знаходиться, ми домовляємося, що у нас є люди, і ми разом організовуємо виїзди і в колаборації співпрацюємо і розраховуємо також, що максимальна кількість зацікавлених стейкхолдерів буде долучатись до відновлення разом з нами. Скільки приблизно людей працюють на одному об'єкті? Це буває, знов-таки, у залежності від того, який приліт, яка руйнація. Ви берете цих людей, визиваєте, звідки привозите, і вони працюють з вами? Да, ну, це досить різні цифри бувають. Да. Це може бути 5 людей, може бути 10, може бути 20. Це вже залежно від масштабу об'єкта і від задач, котрі там стоять. Тобто, якщо це на професійні якісь вузькі задачі, там це одна справа. Коли там дуже багато роботи і треба дуже багато завалів розбирати, то відповідно треба більше людей. Тобто, ваші люди ще й на розборах завалів працюють? Звісно. І знов-таки, це місто каже, да, міські чиновники, або там є організації, які вже там працюють, вони кажуть, нам треба, щоб ви допомогли. Ну, обов'язково. Ми виїжджаємо безпосередньо на об'єкт. Ми можемо дізнаватись інформацію безпосередньо на об'єкті. Yeah. Ми дуже оперативно реагуємо. Ми і є в контакті в ряді областей, де ми присутні. Це 7 областей. Uh-huh. Київська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Чернігівська. Ми з усіма в контакті. І, відповідно, у нас є інформація також,
де треба пріоритетно нам допомогти, де підтримати. Також ми у співпраці з ДСНС. Ось, тобто ми максимально намагаємось усіх об'єднати навколо ось ідеї відновлення і для того, щоб всі процеси були дуже ефективні. Така швидка будівельна допомога. Бо я розумію, що дійсно, коли людина розуміє, що тут прильот, тут працюють психологи з нею, тут працюють медики, якщо є допомога. А все ж таки людина думає, що робити далі, бо дуже часто ми бачимо, що по Одесі вибиваються вікна, виносяться просто рами, і з дахом проблеми, зі стінами проблеми. Вона дійсно, людина думає, що буде далі. Одна справа, коли це там напередодні літнього якогось періоду, і ти розумієш, що більш-менш тепло. Але зараз, на жаль, по Одесі навіть сніжок випав, і ми розуміємо, що будь-який приліт такий, навіть плівка, вона не завжди допомагає температуру притримати. Брати і відразу встановлювати вікна, на жаль, фінансів не у всіх є. На жаль, швидкість роботи таких компаній, які встановлюють вікна, теж не така швидка. Тож все ж таки дуже добре, що є такі громадські організації, як ви, які можуть допомогти. І психологічно ви допомагаєте, бо ви даєте шанс, що людина вже завтра може повернутися до свого будинку. Я більше скажу, наші волонтери, вони проходили тренінги стосовно, як спілкуватися з людьми, котрі мають великі стреси. Тобто ми дуже ґрунтовно до цього підходимо, щоб дійсно людям було комфортно, щоб вони розуміли, що вони не одні, і що ми готові підставити плече. Наскільки я розумію, знов-таки, я знаю людей, по яких прилітало, і в Одесі, і в інших регіонах за ці два роки, вони дуже часто намагаються самі це все зробити. Я сам, дайте мені плівку, я зараз все зроблю, в мене руки є. Я там психологічно буду себе відновлювати. Чи користуєтесь ви такою допомогою, чи кажете ні, відійдіть, відпочивайте, ми самі це зробимо. У нас, зазвичай, на об'єктах є люди, котрі в цьому розуміються, тому якщо людина хоче включитись, ну, звісно, це дуже класна історія. І, ну, залюбки, ми разом з власниками будівель працюємо, і навіть є дуже класні історії, коли ми відновили, наприклад, будинок або побудували, і у нас є ряд об'єктів в тому ж селищі або населеному пункті, і власники будинку, котрому вже допомогли, вони долучаються до нас і рухаються з нами в інші об'єкти, тому що вони відчувають ось таку солідарність. Єдність і хочеться допомагати іншим. І ось це є сила, в принципі, нашого українського народу. Дійсно, наш народ дуже сильний, ви абсолютно праві, а при цьому ми розуміємо, що без допомоги європейців, без допомоги світу ми, на жаль, не впораємося, бо у нас величезна кількість проблем, війна триває. Європейці і світові партнери, які є у вас, хто це, хто допомагає вам, як ви збираєте взагалі гроші, як ви збираєте матеріали на все те, що ви будуєте? У нас дуже широка міжнародна коаліція наших партнерів. Так. Це і Сполучені Штати, це Латвія, це Естонія, це Бельгія. Ми дуже активно співпрацюємо з урядами країн, ми дуже активно співпрацюємо з організаціями-донорами, котрі представляють країни і їх уряди безпосередньо. У нас відбуваються з посольствами досить часті консультації та зустрічі щодо відновлення. Також серед наших партнерів є і бізнес, тому що вони розуміють, що це є дуже важлива соціальна відповідальність підтримувати військових і підтримувати відновлення, тому що це досить часто воно стоїть поряд. От, і дуже багато сімей військових, котрі теж у них є ураження їх будівель, і чоловіки, поки захищають Україну, то ми допомагаємо сім'ям відновлювати їх будинки. І зовсім нещодавно ось в Бучі один з таких прикладів, коли ось ми відновлювали дах, і власниця телефонувала чоловіку, котрий знаходиться на Запорізькому напрямку, і він дуже дякував і казав, що це дуже важливу справу робити, тому що я і не знав, поки я тут, як що робити з будинком. Він не може бросити нуль, а тут дружина. І ми ось хочемо зараз виокремити такий напрям, щоб саме підтримувати наших захисників, їх сім'ї в цьому напрямку. Я не можу не спитати вас, бо кожного разу, коли на вашому місці сидять волонтери або представники громадської організації, ми десь після року війни почали про це говорити, що дійсно європейські і світові партнери, вони починають втомлюватися від нашої війни, у них свої проблеми, вони кажуть, що, на жаль, в нас вже нема таких грошей, і так далі, і так далі, і так далі. Волонтери кажуть, да,
нам буде все тяжче і тяжче збирати ці гроші, ми щось вигадуємо, якісь там конкурси в соцмережах і так далі. Що у вас з цим? Чи відчуваєте ви, що ваші партнери не такі вже завзяті, як вони були спочатку? Або все добре? У вашому напрямку все добре, і ви відчуваєте, що і далі так буде? Ну, знаєте, я дуже не люблю тезу про те, що партнери втомлюються, або Європа втомлюється, або люди менше донатять. Я взагалі з цим не погоджусь. І знаєте, це більше схоже на таке самоствердне таке пророцтво, коли ти більше про це кажеш, то це десь оселяється... Програмування таке само в собі. Так, це оселяється в думках людей, і я фокусуюсь на тому і на конкретних фактах, і статистиках. Наприклад, Монобанк нещодавно видав аналітику в тому, що в цьому році в декілька разів збільшились донати. Тому говорити про те, що люди стали менше донатити, ні. Наша специфіка в тому, що ми закликаємо людей донатити на ЗСУ, а ми працюємо з міжнародними донорами. Тобто ми мінімально залучаємо саме громадськість до фінансового, але ми дуже закликаємо людей долучатись до нас безпосередньо руками на об'єкти, долучатись до нашої організації в регіонах. І це ось є дуже важливим, коли люди саме долучаються і допомагають відновлювати саме руками. А як люди можуть долучитися до вас? От сидить зараз чоловік або дружина його, або там, я не знаю, ну будь-хто, який знає, що він зараз не служить в ЗСУ, але він може допомогти країні, він може допомогти своєму місцю, там, я не знаю, будь-кому. Він може і хоче це зробити. Як він може допомогти? Він будівельник, в нього є, не знаю, фах, в нього є бажання і можливість. Що треба зробити? Він може, бо вона, написати в нашій соцмережі і просто сказати, що хочеться долучитись. І в Телеграм-боті також є можливість розподілитись по регіонах. І, в принципі... Потреба в людях є постійна? Звісно, постійна. І ми дуже раді максимально людям, тому що, ну, звісно, це є волонтерська робота. Угу. І у кожного є якась основна ключова діяльність, люди працюють. І хтось зміг на цьому тижні більше приділити увагу допомозі іншим, хтось зміг на іншому. І таким чином ми залучаємо велику кількість людей, і чим їх більше, тим більше ми об'єктів зможемо відновити. Ну, знов таки, я хочу наголосити, що ті люди, які працюють з вами, які відновлюють, вони за це не отримують гроші. Це волонтери, які працюють просто за своє бажання і просто за те, що вони українці, і вони не можуть просто сидіти спокійно і це робити. Так, 100%. Звісно, у нас є певні точкові моменти, коли необхідні професійні саме будівельники, коли це стосується технагляду, коли це стосується якихось речей, котрі є експертними, профільними, і це, ну, дійсно робота постійна. І, ну, коли людина координує якийсь процес, то це і робочий процес. Да? Але ось саме ключова волонтерська робота, вона здійснюється безоплатно. Якщо у вас, добрі українці, є серце, є бажання в серці допомагати один одному, і ви відчуваєте, що хочеться якимось чином відбудовувати країну, бо спочатку ми говорили про те, що там сітки плести, збирати донати, збирати дрони, все збирати. Зараз у нас є ще от такий величезний напрямок, є можливість допомагати своїми руками, своїм серцем відбудовувати Україну, відбудовувати ті місця, свої місця, по яким прилітає. Може навіть їздити по всій країні це робити, бо ми дійсно знаємо, як люди з інших регіонів приїжджають сюди, в Одесу, і тут допомагають одесити, їздять по інших містах України. І там працюють. Особливо, якщо ви будівельник, то чому б ні? Якщо у вас зараз нема роботи, або є своя робота, на якій ви спокійно собі заробляєте гроші, а у вас є вільний час для того, щоб допомогти людям, будь ласка, не сидіть на місці, треба допомагати, треба підключатися. А чи є якісь напрямки, ну там будівельні напрямки, які особливо потрібні? От нам потрібні електрики, а їх нема. Нам потрібні, я не знаю, люди, які працюють з вікнами, а їх теж нема. Постійно, в принципі, будь-які напрямки, вони затребувані. Всі тому, люди що потрібні. Дуже зараз професійних будівельників їх мало. Да. І до повномасштабного вторгнення, за статистикою, було близько 300 тисяч професійних будівельників дипломованих. І зараз ми спілкувались з науковцями саме в цій галузі. І вони казали про те, що необхідно для відновлення України близько 1,5 мільйона будівельників професійних. Так. Тому для нашого напрямку дуже важливе є таке об'єднання і включення цих професійних будівельників. І я також скажу ось в плані взаємної підтримки там регіонів, да, і так далі, що з Миколаєва, там, де у нас є осередок, там досить важка ситуація. Угу. І все одно
регулярно волонтери з Миколаєва і координатор Миколаєва приїздить в Одесу на різних об'єктах вже довгий час. І ось зараз ми прийшли до того, щоб створювати саме в Одесі осередок добробату. Я сподіваюся, що цей осередок буде працювати. Не хочеться, щоб було дуже багато місць, де треба працювати, бо ми розуміємо, що якщо є місце, де треба працювати, там прилетіло. Хочеться, щоб все ж таки ви працювали просто, я не знаю, відновлювали Україну. Була вже мирна Україна, і ви працювали разом зі всіми українцями. І розумію, знов таки, що якщо повернуться хлопці з фронту, хтось з них може працювати. А 100%, як ми теж з експертами говорили, коли закінчиться війна, до нас прийде величезна кількість людей зі всього світу, які зможуть працювати разом з вами і відновлювати. Але це вже буде мирні якісь часи. Тож давайте зустрічатися з вами. І дякую за те, що були з нами, дякую за те, що робите. І якщо у вас, шановні глядачі Одесити і наші гості, внутрішньо переміщені особи, якщо у вас є постраждалі якісь моменти і ви хочете, от, щоб така допомога прийшла до вас, то, звичайно, підключайтеся до Добробату у соцмережах. Ну і просто можна підключитися, слідкувати. Може саме ваша допомога їм зараз і знадобиться. Дякую вам. Дякую. Михайло Бришко, координатор регіонального розвитку громадської організації «Добробат» сьогодні в нашій студії був. Дякую всім вам, українці, за те, що з першим міським залишайтеся, до речі, з нами. Попереду, як завжди, найцікавіше. А ми зустрінемось з вами вже незабаром.